Світ настільки швидко змінюється, і в світі настільки активно рухається прогрес, що ми повинні стати форпостом цього прогресу. Бачите, ті держави, які покладалися виключно на власні корисні копалини, на нафту, на газ, на руду, вони перестали бути лідерами. Лідери тільки ті, хто мають наукові досягнення. Лідери тільки ті, хто створюють нову думку. Лідери тільки ті, хто створюють нову ідею. І тут повинно бути місце народження таких лідерів. Тут повинно бути місце народження наших буковинських нобелівських лауреатів. Тут повинно бути місце народження найкращих досягнень. Найкращих досягнень для України і для світу. Я хотів би окремо звернутися до викладачів і до професорів нашого університету. Наші студенти отримують тільки ті знання, які передасте ви їм. І тому якість освітнього процесу, самонавчання і підняття власного авторитету і власної освіти є запорукою того, щоб наші студенти були найкращі і найсильніші. Окремо хотів би звернутися до ректора. У нас є можливість, щоб наші чернівецькі студенти отримували дистанційне навчання з найкращих університетів Ivy League, Ліги Плюща. Це Харвард, це Принстон, це Єйл. Для цього необхідні якісні знання англійської мови і хороший інтернет. Для цього необхідно, щоб ми усвідомили постійні нові зміни, прогрес в світі, світ інший. І ви повинні стати творцями цього нового світу. І для цього у нас все є. Найосновніше, що у нас є, це ми, українці. Наш розум, наше переконання і наша віра в наш успіх. Слава Україні!